Ви зробили вибір на користь житлового комплексу «Річтаун Ірпінь». Покупців квартир у цьому елітному житловому комплексі вабили комфортом європейського міста та насолодою від прекрасно упорядкованої території району. Та сторгували кота у мішку. Довгий час люди жили без газу і з ненадійною електрикою. Я не знаю, як нам видали документи на право власності, якщо наші будинки не введені по факту в експлуатацію. Немає умов, немає технічної підстанції. В нашому будинку до цих пір немає газу. Ми зимували без газу. Нам обіцяли його влітку минулого року. На даний момент у нас до сих пір немає і невідомо, коли буде. Газ людям все ж таки підвели, технічну підстанцію збудували, проте й досі не перевели на баланс «Київобленерго». Электричество сейчас ждем, что ТП все-таки сделали, и у нас будет уже тариф, ну, как сказать, облэнерговский, а не коммерческий. Вот. И были очень сильные перепады с электроэнергией, они нам отключали. Я сама лично вызывала полицию, потому что это все делалось неправомерно, без предупреждений. И несмотря на то, что я платила каждый месяц, в общем, свет отключался в наглую. На сайті ЖК «Річтаун Ірпінь» і сьогодні стверджують, що інфраструктура комплексу робить життя комфортним, а принцип «місто у місті» дозволяє забезпечити всім необхідним кожного мешканця. Проте в пішохідній доступності жодної школи, дефіцит місць у дитячий садочок, а паркувальних місць не те, що для гостей, для мешканців не вистачає. А вечером просто. Вот если ты приехал чуть позже 10 часов, ты машину уже не знаешь, куда ты ее поставишь. Хоть в небо ее поднимай. Вот. Хотя нам была обещана территория под стоянку. Она и находится вот загороженная вот за комплексом, где трансформаторная будка. Там территория эта загорожена до сих пор, но якобы застройщик ее продал с энергией. До всіх обіцянок людям продавали квартири у комплексі з закритою територією. Проте й нині вхід з усіх боків вільний. Крім того, виявили, що забудовник комплексу товариство «Сарафан» порушило законодавство і продало всі підвали під комерційні приміщення. Ми тепер маємо кучу проблем, тому що немає доступу к узлам вывода там канализации, воды, электричества, все это с какими-то потугами, постоянными переписками со владельцами. В общем, это все вне закона. Не знаю, как мы дальше будем, может быть, через суды это все как-то отсуживать. Директором ТОВ «Сарафан», яке зводило «Річтаун», був Володимир Карплюк, колишній мер Ірпеня, а нині кандидат у народні депутати України. Коли він пішов у політику, кермо товариства «Сарафан» передав своїй однопартійці Наталії Бойчук. Як бачимо, у бізнес-партнерів з партії «Нові обличчя» не заведено виконувати зобов'язання перед клієнтами. Тож, чи варто вірити обіцянкам політика, якщо не в його принципах дотримувати слова?